Євгенія Лаврова, жителька Миколаєва, працювала в рекрутинговій компанії на півночі Італії. Жінка розповіла, що зараз відбувається в регіоні. Я вилітала з маленького аеропорту з Мілана, з Мальпенси. І в той час, коли летять українські авіалінії, летячі авіалінії з пострадянського простору. Тому там не було жителів азіатського регіону, як таких в цей час. Коли я летіла, ніяких перевірок медичних ми не проходили. Так само, як в Італії, і тут по прильоту також. Євгенія Лаврова виїхала з Італії до того, як там закрили на карантин деякі міста. Розповідає, що молодь з її оточення повертатись через хворобу поки не збирається. Люди старшого покоління – навпаки. Паніки як такої немає серед людей. Але великі футбольні матчі закриті зараз. Не грає серія А, перенесена дата футбольних матчів невідомо наскільки. Лікарні Миколаївської області готові до прийому пацієнтів з коронавірусом. Якщо такі будуть, телефоном говорить Павло Георгієв, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Ми виділили додатково 100 тисяч гривень і зараз ще 50 інфекційні лікарні. І закупили комплекти одноразового одягу індивідуального захисту. Плюс окуляри, щитки, спеціальні рукавиці і дезінфікуючі засоби. Відомо, що вже сьогодні помер четвертий пацієнт. Відомо, що деякі країни навколо Італії закрили кордони. Тому у нас це не те, що бентежить, але змушує задуматися і, звичайно, це напруга. Чекаємо, чим закінчиться в Польщі. Є підозра, чим закінчиться. Подивимось. Станом на 23 лютого у світі зареєстровано 78 тисяч 817 лабораторно підтверджених випадків. З них 2462 летальні. Одужало вже 23 тисячі 232 особи. 81,3% усіх випадків гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом, зафіксовано в одній провінції Китаю – Хубей. За межами Китаю виявлено 1725 випадків у 29 країн світу. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку не зафіксовано. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.